Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні на гостях Турянський Ярослав Іванович, начальник відділу з питань додержання законодавства про працю, зайнятість та інших нормативно-правових актів управління Держпраці у Закарпатській області. Вітаю вас. Взаємно вітаю. Вітаю всіх телеглядачів. Дякую. Сьогодні поспілкуємося про те, як змінилася діяльність даного органу у воєнний період, про основні плани та перспективи. Ну, робота в воєнний період, безумовно, змінилася. Ну, 13 березня поточного року Кабінет міністрів прийняв постанову, якою ввів мораторій на проведення перевірок для нашого органу. Це суттєво вплинуло на роботу нашого органу, прийшлося поміняти трошки стиль роботи. Інспекційна робота фактично звелася до нуля, і основна робота стала в діяльності нашого органу – це інформаційно-роз'яснювальна робота. З різних питань, з питань взагалі трудового законодавства, різні розділи. Трудове законодавство включає і в себе і працю жінок, працю неповнолітніх, час відпочинку, охорона праці – всі ці розділи. Проводилася інформаційно-роз'яснювальна робота в цей період. Далі була робота по допомозі релокованим підприємствам. Ну, це ті підприємства, які перемістилися із сходу нашої держави, із центру нашої держави. Багато часу потратили наші інспектори, щоб якимось чином роз'яснити їм, як врегулювати ті норми законодавства, як перевести людей. Людям треба було забезпечити якось перебування в нашій області. І всі ці питання прийшлося вирішувати, в тому числі і нашому управлінні. Ну, робота ця провелася досить успішно. Ну, багато результатів позитивних в цій сфері ми досягли. Зараз, звичайно, основна тема нашої роботи переводиться на тіньову зайнятість у нашій державі. І ось в перспективі всі плани змінити докорінно в нас у цій галузі свою роботу, провести так, щоб змінити показники на кращі. Що конкретно вас, мабуть, цікавить, що буде проводитися в цьому напрямку, ну, можете запитати. Я думаю, що повноцінно відповім вам на ці запитання. Боротьба з тіньовою економікою зараз стоїть, це питання номер один абсолютно у всіх сферах, у всіх галузях і органах. Конкретно ваш державний орган, яку роль він буде виконувати в питанні боротьби з тіньовою економікою? Адже є таке питання, як тіньова зайнятість, і це безпосередньо ваша юрисдикція, так? Так, саме так. Це наші тут державні повноваження щодо боротьби з тіньовою зайнятістю. Мабуть, я думаю, що більша частина наших людей дивилася передачу новин, і десь приблизно дві з половиною неділі назад наш президент заявив в ефірі, що Україна не зможе собі дозволити тіньову зайнятість в умовах воєнного стану. І ось наше керівництво в Київське почуло цей заклик, і в нас зараз запроваджується кампанія, яка називається «Виходь на світло». Мета цієї кампанії – досягнути певних результатів, тобто ми хочемо за результатом діяльності протягом цієї кампанії зменшити цю тіньову зайнятість, ну, приблизно на 3%. Я думаю, що це, думаю, досягнемо ми за результатом своєї діяльності. А що входить у цю боротьбу? Ну, почалася кампанія наша із інформаційно-консультативної роботи з питань прихованих трудових відносин. Тобто ми роботодавцям роз'яснюємо, як правильно оформляти трудові договори, як правильно оформляти всі трудові відносини для того, щоб вони не наробили помилок. А якщо, не знаю, можливо, ви чули, можливо, ні, в п'ятницю Верховна Рада прийняла законопроект, яким розблокувала нам контрольні заходи. Тобто зараз ми вже будемо, після набрання чинності цим законом, після підпису президента, ми будемо мати право здійснювати перевірки з питань
незадекларованої праці і з питань незаконного звільнення. А також ми будемо здійснювати контроль за законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Там досить є суттєві зміни у цьому законодавстві, і в цей період ми будемо його контролювати. Я вже назвав для чого, якої мети ми хочемо досягнути. Тому я би просив роботодавців, щоб вони дуже уважно відносилися до цих питань зараз, особливо у воєнний період, бо правильне оформлення трудових відносин, воно за собою має наслідком сплату всіх обов'язкових платежів до бюджету, і тому це дуже важливо саме в цей період. І з іншої сторони, досить суттєві покарання за такий випадок, коли роботодавець оформляє людину, тобто він фактично не оформляє, а допускає до роботи без оформлення. І за такий випадок, в разі виявлення під час перевірки, фінансова санкція становить 10 мінімальних заробітних плат. Станом на сьогодні це 65 тисяч. Тому я би попросив роботодавців уважно відноситися до тих питань, щоб вони не наробили якихось помилок, для того, щоб вони не були серйозно покарані. Ось основна така мета нашої інспекційної кампанії. Інспекційна, я маю на увазі, яка буде переростати із профілактичною інспекційну кампанію. І ось така мета – добитися таких результатів. Власне, перевірки будуть проходити в такому ж форматі, як і в довоєнний період, чи все-таки спостерігаються якісь зміни? Поки що механізм цих перевірок на стадії розроблення нашим центральним органом, але за тою попередньою інформацією, яка є, вони будуть в такому ж ракурсі проходити, як проходили в довоєнний період. Ви розповідаєте, що проводили роботу з релокованими підприємствами, роботодавцями, працівниками. А в якому форматі це проходило? Чи відразу вдавалося знайти компроміс, спільну мову? Це проводилося результатом цієї роботи, звичайно, був компроміс, але проводилося в такому аспекті, щоб допомогти цим роботодавцям, які переїжджають з інших областей України. Для прикладу, їм треба було якусь частину людей взяти з собою сюди, для того, щоб запустити це виробництво, бо там відповідні потрібно було фахівці. І для того, як правильно перевести цих людей з одної області в іншу, потребувалася наша допомога. Яким чином їм тут оплату праці в різних варіантах провести, також ми надавали консультації. Ми з питань трудового законодавства їх повністю консультували, і досягли певних результатів. Тобто зараз вони вже ті підприємства, які тут запустилися, вони працюють, і проблем у них ніяких не виникає. Угу. Тобто можемо говорити про те, що спектр роботи, напрямки діяльності державного органу Держпраці значно розширилися? Так, звичайно, значно розширилися. Зараз вони будуть вже переходити до більш зрозумілої нам і до більш привичної роботи. Зараз ці питання прихованих трудових відносин ми контролювали завжди, і зараз в повній мірі переходимо до цієї роботи, бо ця робота важлива, бо є такі відповідні заклади від перших осіб держави. Чи є якісь програми, які б ви хотіли і мали можливість зараз проанонсувати? Програми, звичайно. Ми проходили навчання, нещодавно проходили навчання з питань торгівлі людьми і примусової праці. Тому це питання на контролі у Міжнародної організації праці. Дуже багато випадків зараз в зв'язку з великим переміщенням наших людей за кордон, що відбувалося в період воєнного стану, дуже багато випадків такої примусової праці, коли наші люди попадали в ганебні ситуації, де їх примушували робити якусь роботу без відповідної оплати,
Ну, це дуже явище негативне. От хотів би анонсувати, що в нас є, ми пройшли навчання, у нас є програми, відповідні буклетики, розроблені цією міжнародною організацією праці, і ми з цього питання проводимо широку роботу, де якісь випадки, можливо, фіксуються, обов'язково реагуємо в правоохоронні органи, в сфері яких дослідження цих питань. І наостанок, що б хотіли побажати, можливо, проінформувати ще про щось наших телеглядачів? Ну, побажати хотів би всім миру, в недалекому майбутньому перемоги, а в сфері трудового законодавства, щоб роботодавці знайшли себе у цій сфері, щоб вони мали гарні прибутки, ну і відповідно платили гарну заробітну плату своїм найманим працівникам. Дякую вам за змістовну розмову. Дякую вам. Нагадую, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми спілкувалися про основні зміни в діяльності управління Держпраці Закарпатської області, про плани та перспективу на майбутнє. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. На все добре.